Усім привіт! Сьогодні я хочу показати, як зробити ось такий святковий макіяж. Даний макіяж є достатньо яскравим, тому на кожен день він не підійде. Але цей макіяж зроблений у чорних відтінках і тому підходить практично до будь-якого образу. Буду дуже рада, якщо ти зайдеш і подивишся інші мої відео, а також поставиш лайк і підпишешся на мій канал. Дякую, приємного перегляду! Christmas Feast. Christmas Feast.
Якщо тобі цікаво, як саме я зробила таку укладку, а також як саме я фарбую волосся, під відео я залишу ссылочку, перейди, будь ласка, і подивися моє відео.